Сьогоднішній ранок додав 90-річному Григорію Якименку бадьорості та позитивного настрою. З привітаннями до ювіляра завітали його кращі знайомі. Учасник бойових дій, визволитель Кривого Рогу, знаний викладач, є шанованим серед земляків. Цього року ми будемо відзначати велике свято 70-річчя Великої Перемоги. Серед ветеранського загалу є категорія ветеранів, які безпосередньо причетні до цього свята. Є особлива категорія – це учасники визволення Кривого Рогу. Їх 13 чоловік сьогодні. І серед них шановний Григорій Пилипович, активний член ветеранської організації. Він і сьогодні в формі, зустрічається з молоддю, розказує про ті героїчні, про ті буремні, важкі роки, переможні роки. І дуже цікаво його слухати. Ми бажаємо Григорію Пилиповичу, по-перше, міцного-міцного здоров'я, довгих років життя, всіляких гараздів, безхмарного неба. І хай він завжди залишається з нами. Григорій Якименко часто зустрічався з молоддю, розповідав про фронтових побратимів та переможний шлях за кермом автомобіля з гарматною установкою на буксирі до травня 45-го. Радісна новина зустріла воїна у Празі. Згадуючи бої за визволення Кривого Рогу, ветеран зазначає, що тоді, у 43-44 роках, побачив тут чи не найбільше скупчення військової важкої техніки за всю війну. Зима 43-44 рік. Я ні жодного разу, не то, що там десь на якійсь кроваті, навіть у сінях, у коридорі ніде не переночував, у окопі. Днем розтає шинель, намочу, ночі замерзне. Так що іти навіть невозможно. Під Кривим Рогом бої наскільки були насичені технікою нашої сторони і німцями, еквівалентно тільки ми у Будапешті бачили такі, да, таку концентрацію і такі сильні бої і такі батьєрі. Друга світова для ветерана закінчилась лише у 1956 році, коли він після важкого поранення в далекій Маньчжурії повернувся додому. То була ще одна сторінка його життя, насичена воєнними подіями та важкими природними умовами. Чого варті були перехід через пустелю Гобі з пляшкою води на одного солдата та землетруси Хінганських гір. Собственно, і карт топографічних, як таких, ніяких орієнтирів, ні дерева, ні будинку, нічого, курган. Оце він тут через 20 минут, якщо дує, то він уже на другому місці, а тут яма. А якщо не будеш ворушитися, то тебе засипає і живий. Сам Григорій Пилипович родом з Верхньодніпровського району, та Кривий Ріг давно вже став для нього рідним. Тут він реалізувався професійно, працюючи на кафедрі фізики педуніверситету, а серед математиків знайшов дружину. Разом з Лідією Георгіївною виховали двох достойних дітей, які подарували їм гарних онуків. До слова, колишні студенти і учні не забувають свого наставника і при нагоді приїздять у гості або ж вітають його зі святами. А ще ветеран вдячний увазі школярів Центрально-міського району Григорію Якименко сьогодні є що сказати підростаючому поколінню. Я прийшов тут на Западі півсвіта сюди, кращої землі, кращих людей, як в Україні, немає. Хоч багато є добрих і всякі, і другі. І я вірю, що доброта, якщо, скажімо, що ті діти виростуть, вони будуть патріотами. Я їм так прямо сказав, що це я вам зичу. Живу я, не доживу, побачу, але я вірю в те, що ви буде таке лихо, як у мене, то й ви станете також на оборону своєї батьківщини, як я.